урочистий парад всіх ключових персонажів, які спричинилися до великої події. Апостол Андрій Первозваний. Воєвода Дмитрій зі своїм воїнством стає на сторожі охорони нашої з вами сили та свободи, міці та гармонії. Воєвода Дмитрій, як тисячу років тому, зі своїм славетним воїнством, ніби знійшовши з героїчних сторінок пилин переказів, героїчних літописів, і постає тут, на цьому ристалищі, на знак сили, охорони і свободи. Зустрічайте! Універсальний клуб геріозних підомців, які сьогодні будуть демонструвати майстерність, дресури, клуб Айна Бера. Ці мужні чоловіки, які відроджують кращі сторінки рідної історії. Клуб, який в своєму осередку налічує більше 150 учасників, які мають філіали у всіх містах нашої держави. Клуб, який відкритий для молоді. Клуб, який пропагує і приєднує в нашому житті найкращі сторінки ратної справи. Ваші оплески, Геріос перед вами і їх унікальні породи. Клуб Айна Бера, маршал Олексій Лялюшко. Гімна дружина Древнього Києва, найкращі породи коней. Імператор Константин, цариця Анна. Особиста охорона великого князя. Несоромте, вітайте, любі друзі, вашими облачками, бо це наша з вами історія. Це наша з вами сторінка. Це наші з вами пилини перекажити літописи. Князівська кіннота і найкращі породи коней. Сам імператор Візантії, гордий Василець, римський колісниці, бойовий князівський кінь, чарівна амазонка, особиста кінна охорона великого князя. Воєвода Дмитрій зі своїми пилинними героями-богатирями. Імператор Константин з чарівною царівною Анною. Привітайте цих історичних персонажів. Ніби на машині часу відкрилися ворота, і в ці ворота героїчним поступом своєї величі, своєї пилинної красі, своїй емоції, своїй сильній енергії до нас виплеснулась історія Великої Київської Русі. До нас прийшли персонажі, які зіграли ключову роль
пісеньку, яка випала на долю великого князя Володимира, яка випала на долю цього великого правителя і дипломата, сотчого і розбудовника, радетеля і збирача земель Київської Русі. Всі є, і добрі люди є, і воїнство, і кіннота, і богатирі, і чарівні слов'янки, і залишаються під ваші оплески, під бурхливі емоції, під шалений хам, під шалений енергетичний потік зустріти ту людину, пам'ять якою вшановує весь світ, і ми з вами зустрічати великого князя Володимира. Ясне сонечко, на твоєму коні, на тисячі років, і на вечі, воїнство і державу. Наша сторінка нашої з вами історії, історії України, яка починалася тоді, коли вона звалася Велика, Непереможна, Свята, Київська Русь і її правитель, великий князь Володимир, красне сонечко, він перед вами на бойовому коні, вітайте його!